У їхньому звучанні сплав кількох музичних течій різного покоління рок-музики. Диско 70-х, хард-рок 80-х та гранж 90-х. З ними ми познайомилися на файному місті у Тернополі, а сьогодні вони запросили нас у Львів. Ми говоримо про найтанцювальніший гурт України, адже це перший раз у нашому досвіді, де натовп починає танцювати ще до того, як на сцені з'являється вокаліст. Я хочу інше життя, хочу інше життя, питаю інше життя, шукаю інше життя, ти в серці маєш. Еполетс – український рок-гурт, створений у 2012 році. Місто Одеса. Музиканти виконують пісні українською, англійською та російською мовами. Експериментують зі стилями. За 2 роки свого існування Еполетс записали 2 студійні альбоми, EP та 5 синглів. Зібрали близько 150 концертів у 20 містах України. Виступили у Білорусі, Росії, Польщі та Молдові. Стали учасниками більш ніж 20 українських та міжнародних фестивалів. Завдяки активному спілкуванню фронтмена із публікою, соковитому звуку та нестримному драйву концерти Еполетс проходять за всіма правилами справжнього рок-шоу. Склад – Павло Варениця, Андрій Головерда, Олександр Решетар, Ігор Смирнов. Хочу інше життя, хочу інше життя. На сьогодні хлопці займаються виключно музикою. Доволі таке рідкісне явище в українській рок-сфері. Гітарист ще, він б'є татуїровки. Ударник у нас спортсмен. І Саша зараз, він закінчив, я ще не знаю. Саша, ти ще там щось робиш з дерева чи ні? Ні, я посвятив музиці. Ну от, Саша теж музикант, тільки музикант. До речі, це лого, це є обкладинка альбому. Зате у них є легенда, чи то навіть міф. Ким були учасники гурту до того, як українські слухачі дізналися, що таке Еполетс. Працювали на заводі, Саша працював на заводі молочних ізделій. Ігор працював на заводі, він рибу розфасовував. А Андрій запаковував це все. А я там електриком подрабатывал. Як вас все ж таки в музику занесло? Начальник цеха сказал, что надо что-то из самодеятельности, из самодеятельности поделать. Мы сделали коллектив и уволились оттуда. И подставили начальника? Не, так Наташа была начальником. Ну, это так, шутка.
Okay, I'll play with that. You say that you wanna be my girl. She's gonna get me now. She's gonna get me. I take my coat and go away. You say that you wanna be my girl. She's gonna get me now. She's gonna get me. I take my coat and go away. короткі терміни гурт встиг підкорити наймасштабніші українські фестивалі, потрапити в ротацію всеукраїнських телеканалів і радіостанцій, завоювати прихильність слухачів. Окрім цього, їх цікавлять інші проекти, наприклад, написання саундтреків до фільмів. Тому ми вирішили привезти для них питання-сюрприз. Подивимося на реакцію. Я побачив серіал, називається він «Заточені кепки». І це був дуже крутий кліп для пісні «Лютий». Там була драка в пабі якомусь. Це саме те відчуття якоїсь такої, не знаю, самотності, обездоленості, що я відчував, коли писав цю пісню. Наш оператор Вітя працює ще відеооператором на весіллях і, монтуючи весілля, він озвучив весільний кліп піснею «Give it away». Ага. Як ви до цього ставитесь і взагалі як ставитесь до авторської справи? Це круто, він продвігає нашу музику. То нічого. То навпаки круто.
Одесити з гурту «Еполетс» подарували слухачам власну догму. Саме так називається другий студійний альбом музикантів. У новій платівці вони заглиблюються у нові для них напрямки, проте зберігають свою ні на що не схожу мелодійність. Нова платівка поєднала пісні про найрізноманітніші сфери життя. Це є блюз та самотність, збуджуючий госпел та секс, панк та позерство, тріп-хоп та злість, пронизливе танго та війна. Тому що Д, тому що Г, тому що М, тому що А, тому що догма. Багато чого, в нас всередині змінилось. І ми зараз пропонуємо людям теж дивитись глибше на якісь питання, на якусь інформацію, котру постійно нам пропонують, котру постійно намагаються запхнути в нас. Тобто мати на все свій погляд, свою думку, на всю інформацію, яку ми отримуємо ззовні. Там кожна пісня пов'язана з якоюсь частиною нашого життя, і кожна пісня – це якась історія, яка розповідає про наші якісь там погляди, чи наші сторони, нашого характеру. Я маю на увазі нашого, тобто кожного з нас. Тобто ми всі різні, але ж ми всі люди і всі однакові. Якщо провести з «Еполетс» цілий день, можна чітко простежити, наскільки різні учасники гурту за характером. Може, в цьому і є фішка гурту? Спробуємо у них спитати. Саша непостоянний. Андрей ностальгия, кличка его. Андрей душа компании, не знаю. Ігор теж душа компанії, я не знаю. Ми всі разом душа компанії. А ти? Я капітан. Якщо я навіть кину виклик, дозволю виграти тобі. Ти можеш зникнути назавжди, зроби собі жаль гір.
За 2 роки хлопці встигли побувати на теле- та радіоефірах, живих музичних проєктах та конкурсах, деякі з яких подарували їм перемогу. Тільки один раз брали Амстердам М'юзик, і це була наша перша перемога і, мабуть, досі остання. Якщо я не помиляюся. Але ж я такі штуки не пам'ятаю. Ми що, десь брали участь? Я маю власне, тобто якісь благодійні концерти. Ми в Краматорську виступали, там був фестиваль, і ми там щось якось краще робили. Так, це дуже приємно. Але ж писати пісні набагато приємніше. Коли ти написав пісню, і ти наступного дня її переслуховуєш і розумієш, що це, дуже крута пісня, і тобі вона дуже подобається. І це, як дитина. А потім, коли ти виходиш ще після студії, коли у тебе на руках мастер альбому, то це більше навіть, ніж дитина, але ж я не знаю, що це за відчуття. Не забути тебе, як не впивався, немов ти біль, немов ти все ще знаю. Згадую знов останній дзвінок, ніби вчора. Я кричав тобі стій, ховався в свій біль, знов і знов я програв. Все, що є ти, серце то пламає, не міг піти, та як залишитись не знаю. Самотній дім, тут пустеля, де немає. Я шукав тебе день, я шукав тебе ніч, по усім кутам, де ти є. Заспокой мене знов, як ти можеш, тільки ти. Моє повітря, мов ліки від смерти. Де ти є? Кричу в кімнату порожню. Я ненавиджу день, я ненавиджу ніч, ясний розум. Де ти є? Де ти є? Де ти є? Дякую тобі, що ти зі мною кожної миті, ти зі мною. Дякую тобі, що ти зі мною кожної миті, ти зі мною. Ти зі мною.
Не дивно, що у гурту Еполетс є власний фан-клуб. На їхні концерти приходить тільки віддана їм публіка. Вони роблять флешмоби, вони на пісні, наприклад, «Цвіті» в нас є сингл, пісня, яка не вийшла в жоден з альбомів. І вони зробили паперові такі квітки і кинули їх догори під час пісні. Це було дуже круто. І потім подарували нам. В фестивалі «Файне місто» зробили величезний флаг, прапор України під час пісні «Забули, хто ми є». Насправді цю штуку запланували ми, але ж ми якось там дуже так неточно спланували, тому фани зробили все самі, і це було дуже круто. Ми так собі розрахували, що це відбудеться десь на пісні «Друг», але ж вони якось дуже разом все відчули і підняли до гори прапори. В них були листи бумаги, жовті і блакитні, і вони всі разом підняли до гори, це було дуже круто. Разом утворили величезний прапор. Вдома завжди краще виступати, тому що, я не знаю чому, тому що я розмовляю з публікою на тій мові, що я розумію. І я знаю, що вони мене добре розуміють, я не намагаюся розмовляти англійською. Я не дуже добре знаю англійську, недосконально. Я зараз живу в Києві і в поїзді, і на концертах. Тобто в Одесі коли я перебуваю в Одесі, я приїжджаю там на щось по роботі і до батьків. І навіть ніяк не зустрічаюся з якимись своїми друзями чи з кимось ще з музикантів. Ніяк не касаюсь тусовки музикальної, якщо можна так казати. Завдяки своїй професійності, відданості та щирості Еполетс стали колоритними представниками нової хвилі української рок-музики. Недарма логотипом альбому став факел – символ руху вперед. Адже саме така дія якнайкраще характерна музикантам. Кількість концертів збільшується, а число прихильників зашкалює. Не ведіться на догми, які пропонують вам кожного дня. Прислухайтеся до себе. І послухайте нарешті догму, хто ще не чув. Тільки обережно. Після першої пісні можлива залежність. Не прощаємося.